Сполучені Штати посилять військову присутність у Польщі. Відповідну угоду збираються оприлюднити вже цього тижня, заявив президент Польщі Анджей Дуда. За його словами, йдеться про зміцнення командних структур сил спеціального призначення та збільшення матеріального технічного забезпечення. Війська США вже присутні у Польщі в рамках угоди від 2016 року з НАТО у зв'язку з анексією українського Криму Росією. Нову польсько-американську угоду Дуда назвав переходом до другого етапу військової взаємодії між країнами.